Свобода однієї людини починається там, де закінчується свобода іншої людини. І от почасти та сама перша людина свободу другої прагнула обмежити у буквальному сенсі цього слова. Тюрми, остроги, карцери, вовчі ями – засобів утримання люди винайшли чимало. Подібні заклади існували у Києві з літописних часів. Місцевий люд був неспокійним та різношерстним. Тож у сильних світу завжди були підстави, праведні чи неправедні, ув'язнити окремих, особливо буйних індивідів за ґратами. Вітаємо вас у київських історіях. Дивіться сьогодні. Середньовічна альтернатива тюремного терміну. Простого злочинця потримали до суду, де й руку відрубали, де відпустили. Принади Лук'янівської в'язниці. Читалась найкращою в Російській імперії тюрмою. На нари з комфортом. Во внутрішній двор бивших присутніх міст проложили трамвайну ветку. Офіційні політв'язні. Тюремна сторожа могла звертатися до них виключно на «ви». Невільничий мурашник. Були місяці, коли кількість заключених складало 1200 чоловік на 500 міст. Великі втечі і великі лови. В этот самий спирт подсипали снотворне і далі його випить надзирателем. Небо в клітинку. Дивіться далі. Не секрет, що через тюрми та зони пройшов немалий відсоток українського населення. Адже тюремне ув'язнення у наш час є чи не найпоширенішим способом покарання. Втім, ця традиція не така уже й давня. У давнину ув'язнення було актом виключно помсти, ні про яку виховну функцію не йшлося. У цьому сенсі наші попередники були більш чесними за нас, навіть не намагаючись імітувати якісь благочестиві наміри. Ще в середні віки перевиховувати засуджених ніхто не збирався. Та й морочити голову зв'язним ніхто не хотів. Засудженого чи ув'язненого, якщо це військовополонений, його треба годувати. Тобто їх просто в рабів перетворювали в челядь, і вони працювали. Тобто ніхто позбавляти волі їх не мав на меті, тому що воля чи особиста свобода не була цінністю. Втім, прообрази тюрем таки існували. За своїм призначенням це були не так місця ув'язнення, як слідчі ізолятори. До них давньоруські князі кидали конкурентів на престол чи непокірну знать. Перші тюрми княжого періоду, поруб, така наземна тюрма і погреб, земляна тюрма. Власне, вже там в 11 столітті є літописна згадка, що князя Судислава Ізяслав посадив в поруб. Чи там іншого князя, який просидів в порубі 24 роки. Тобто, в принципі, і археологічні знахідки свідчать про те, що були підземні чи земляні тюрми, обложені колодами, на яких там стояла лавка, глиняна підлога. Перша літописна тюрма була на Майдані, на тому місці, де зараз Майдан. Как войти со стороны нынешнего Крещатика в город через Ляцкие ворота и сразу направо были помещения, одно побольше для мужчин, другое поменьше для женщин, где, собственно, содержали арестованных, проштрафившихся и так далее. З крадіями, хуліганами, гвалтівниками чи вбивцями з простого народу церемонилися значно менше. Ув'язнення їх було коротким – до винесення вироку. Звісно, у середньовічному розумінні цього слова. Простолюд ніхто довго не тримав. Тобто, звичайно, князя, як суперника політичного, могли тримати довго, декілька років. А простого злочинця потримали до суду, де й руку відрубали, де відпустили, я думаю. Покарання могло здійснюватися шляхом страти чи каліцтва за принципом око за око. Активно застосовувалися штрафи, і лише пізніші статути Великого князівства Литовського згадують у якості покарання саме позбавлення волі. Терміни були нетривалі, у межах одного року. При кожному замку і старостинському уряді має бути замкова тюрма. Навіть визначають, що вона має бути двох рівнів. Сучасною пенологічною мовою, як сказали, двох рівнів безпеки. Тобто підземна тюрма, як правило, вона в фундаменті вежі замкової і наземна її частина. Підземна для мужебойців шляхти і простолюду,
а відповідно наземна частина чи верхня тюрма, там вже шляхтичі могли відбувати покарання. Вона могла бути навіть з балкончиком. За Речі Посполитої у Києві існували в'язниці різного підпорядкування, і міська влада часто конфліктувала з владою центральною через сумнівне право утримувати під вартою того чи іншого бешкетника. Зберігся акт, де зазначено, що намісник київський і війт сварилися, і міщани, з того, куди дівати 11 козаків, які вбили королівського посланця. І намісник не хотів тримати в замковій тюрмі і віддав війту в ратушну тюрму. Наказав возному їх привезти до ратушної тюрми. А якщо війт відмовиться їх утримувати, то хай там їх і залишить. У кінці 18 століття у працях англійських філантропів, громадських та релігійних діячів активно обговорюється пропозиція перевиховання злочинців. Це був час утопічних ідей, адже перевиховувати навіть окремо взяту дорослу людину проти її волі нереально, не говорячи вже про масу таких людей. Вони пишуть, що треба впливати на злочинців, що якимсь чином їх змінювати. Тобто з'являється ідея, що завдяки певним засобам можна вплинути на злочинця і його змінити. Ну, як показала практика наступних 300 років, змінити його не можна. Саме тоді, на межі 18 та 19 століть, тюремне ув'язнення стає все більш поширеним видом покарання. У Європі зводяться місця масового утримання засуджених. У чому-чому, а в цьому царська Росія не могла дозволити собі відставання. По всій імперії виростають тюремні корпуси. Зокрема, у Києві споруджується знаменита Лук'янівська в'язниця – Київська губернська тюрма, як її тоді називали. В 1863 году, когда была построена тюрьма, и в октябре ее приняла инспекция, Киевская губернская тюрьма считалась самой лучшей Российской империи тюрьмой. И сразу туда стали активно сажать участников польского восстания. Так что клиентов для тюрьмы сразу было достаточно много. Это самый старый корпус этой тюрьмы существует по сей день. А с течением времени и даже в советское время туда пристраивались новые корпуса, поскольку население росло, так что и население тюрем тоже вынужденно росло. У 1879 році у Російській імперії здійснюють тюремну реформу. Якщо до того різні в'язниці та остроги належали 15 різним відомствам, то тепер на зміну їм прийшло єдине – головне тюремне управління. Адже і законодавство, і чинний набір інструкцій були вкрай заплутаними. Складнощів додала і надзвичайно велика кількість в'язнів. Зокрема, Лук'янівська в'язниця від початку була розрахована на 550 арештантів. Реальність же виявилася більш сумною та прозаїчною. Например, движение заключенных вот в 1871 году. Например, на 14 февраля 637 арестантов при норме 550. 28 февраля 848 арестантов при норме 550. 7 марта 1012 человек. 9 мая 748 человек. То есть были месяца, когда количество заключенных составляло 1200 человек на 500 мест. Значна кількість в'язнів мала б утримуватися в одиночних камерах. Принаймні, саме так задумувалося проєктантами в'язниці. Втім, через величезне завантаження тюрми подібне практикували вкрай рідко. Переповнені в'язнями приміщення були реаліями як Лук'янівки, так і інших київських тюрем. От безділля, на самом деле, много є таких фактів, вони не знали, чим займатися. Різні азартні ігри грали там і на роздівання, і в карти. І навіть я зустрічала таке, що к вірьовочці прив'язували какой-то гвоздь і били друг друга, хто більше витримає. Контингент в'язниць поповнювався у різні способи. Судові помилки траплялися у всі часи, а задля кращого відсотку розкритих злочинів слідчі імперії почасти не гребували ніякими методами. Накладывают на жертву, как они говорили, железный обруч и пытают резиновым кнутом. Людей подвергают таким пыткам, что они готовы признаться в любых преступлениях и не гнушались и выбиванием зубов, и отбиванием всех органов. Поэтому
как рассказывают заключенные, на тот момент из 2000 приблизительно заключенных, которые находились в это время, где-то 200-300 человек – это реально те люди, которые реально отвечают за наказание. А все остальные, к сожалению, были жертвами кулачных протоколов. Харчувалися ув'язнені за казенний рахунок. Що то була за їжа, ми наразі можемо лише здогадуватися. Навряд чи ті страви відзначалися вишуканістю. Хоча, звісно, у звітах тюремних чиновників побутує більш оптимістична думка. Київська тюрма два рази в місяць посилала губернатору отчет, відомість по питанню. В ній розказували, що заключені питаються хорошо і качественно і отримують наступну їду. На завтрак це була каша з чаєм, на обід це були щі, на ужин це була каша з салом, або ж, якщо це були постні дні, з маслом. Лук'янівська в'язниця мала навіть свій город. Там вирощувалися овочі, які потім, принаймні офіційно, йшли на харчування в'язнів. Самі ж в'язні і працювали на земельній ділянці. Ізначально, взагалі, вони працювали безплатно, але після тюремної реформи 1879 року був прийнятий закон в 1886 году о том, что заключенные должны работать. И они за это получали даже заработную плату. Пусть небольшую, но получали, и, соответственно, уже стимул был совершенно другой. Київська губернська в'язниця мала і свою внутрішню тюремну лікарню з аптекою, операційною та перев'язочною кімнатою. Для пенітенціарних закладів імперії це було рідкістю. Тюрми з лікарнями можна було перелічити на пальцях. По штату в Киевской больнице содержался главный врач, два младших врача и зубной врач. То есть это была непозволительная роскошь. В Киевской больнице, в Киевской тюремной больнице был даже свой стоматологический кабинет. Тюрми, у тому числі і київські, прибутковими закладами аж ніяк не були. Хоча за рахунок праці в'язнів якось могли скорочувати об'єм зовнішнього фінансування. Воно не було надто вже великим, про що красномовно свідчать розміри виплат працівникам. Жандарми завжди були елітою правоохоронних органів. Вони завжди в першу чергу фінансувалися. Навіть поліція завжди фінансувалася по остаточному принципу, а тюремна система тим більше. І зарплати були найбільші. Поэтому на работу никто не хотел идти. И постоянно текучесть кадров была, и это была проблема номер один – найти нормальных, благонадежных людей. Очевидно, кар'єра тюремщиків не приваблювала потенційних кандидатів не лише через низьку зарплатню. Існує ряд професій, представники яких всенародною любов'ю не користуються. Чи не найяскравішим прикладом такої є професія тюремника. У 19 столітті на цю роботу влаштовувалися за залишковим принципом, оскільки особливо престижною вона не була. Податкових інспекторів, поліціянтів, тролейбусних контролерів і, звісно ж, тюремних наглядачів остерігаються зазвичай не лише їх безпосередні клієнти. Тож не дивно, що з набором на службу охоронців у тюремній адміністрації завжди були проблеми. Престиж служби в тюрмі взагалі був достатньо на низькому рівні, тому що це було дуже... Самі низькооплачуваемі, мабуть, люди були, у них заробітна плата була в середньому 15-20 рублів. Для порівняння, некваліфіцірований робочий на заводі в Києві отримав від 25 до 35 рублів в місяць. Як правило, на службу йшли працювати бувші військові, або ж військові, які могли перевестись із військового відомства в тюремне відомство. Лук'янівська тюрма була не єдиним місцем, де утримувалися в'язні. Їх не бракувало, і в деяких з них протягом більшого чи меншого терміну сиділи люди вельми знамениті. Зокрема, в стінах Печерської фортеці кілька днів довелося провести не кому іншому, як Тарасові Шевченку. Звісно, для утримання арештантів використовувалися і околоти поліцейських дільниць. Поміщення присутніх мест между Софиевской и Михайловской площадями, где сейчас управление внутренних дел, а в дореволюционное время были всяческие губернские полицейские органы, в подвале этого помещения держали заключенных. В'язнів іноді транспортували між різними тюрмами. Здійснювали це своїм ходом за допомогою карет чи більш досконалих транспортних засобів. Між Лук'яновською тюрмою і цим містом, Софиевською площадью,
И в 1912 году специально с целью транспортировки заключенных во внутренний двор бывших присутственных мест проложили трамвайную ветку. Так что возле Лукьяновки их сажали в трамваи, естественно, под конвоем, и ввозили, можно сказать, с комфортом прямо во внутренний двор тюрьмы. Люди, як на волі, так і ув'язнені, відрізнялися освітою, рівнем інтелекту, життєвим досвідом. Траплялися такі, що й самі могли перевиховати свого тюремщика. Тюремне суспільство завжди поділялося на внутрішні соціальні прошарки, але найбільш яскравим з них був поділ на кримінальних та політичних в'язнів. Це були два різних світи з різними принципами та навіть різним ставленням до них з боку тюремної адміністрації. Сам термін «політичний в'язень» став широко застосовуватися у 19 столітті. Втім, поділ на політичних та кримінальних існував з сивої давнини. Фактично, вже згадані раніше шляхтичі, князі-конкуренти чи єретики були тими самими політичними в'язнями. Вони прагнули уваги і поваги з боку суспільства, що і отримували. Кримінальники прагнули залишатися непомітними, тож відомості про знаменитих злодіїв до нашого часу дійшло не так багато. Карних злочинців ніхто довго в тюрмі не утримував. Власне, якщо довго в тюрмі утримували, або зсилали в дальний монастир, або в заслання, то це були політичні засуджені, чи як в Російській імперії їх називали карні злочинці політики. У 19 сторіччі у Російській імперії мода на революційний рух. З'являється безліч революціонерів, протестантів, бунтарів. Значну їх частку складали освічені молоді люди з забезпечених та навіть елітних сімей. Таких арештовували. Зокрема, і у Києві за ґратами Лук'янівської в'язниці опинялися подібні персонажі. Таких керівництво тюрми не безпідставно побоювалося. Так спокійно відносились і дружелюбно к політичним, лояльно, да, к політичним заключеним. Чому? Тому що серед них було дуже багато молодежи. А эта молодежь были дети высокопоставленных и богатых людей. Если ты как-то не так поступишь с сыночком чиновника, чиновник потом за него вступится, его выпустят, а тебе еще и влепят нагоняй за то, что ты плохо обошелся. В результате в Лукьяновской тюрьме установился достаточно либеральный режим для политических заключенных. Довгий час елітний статус таких ув'язнених підкріплювався навіть офіційними приписами. До першої революції, до 1905 року, коли навіть сформувався такий привілейований кодекс для політичних засуджених, вони досить вільно себе почували. Тюремна сторожа могла звертатися до них виключно на «ви». Вони носили свій цивільний одяг, користувалися своїми там приладдям якимсь. Політичні в'язні отримували звольні посилки, мали змогу харчуватися за свій рахунок, читати літературу. За такого режиму в'язниця інколи більше нагадувала недорогий готель, ніж місце позбавлення волі. Це були офіційні приписи, декілька циркулярів головного тюремного управління, один з них 1880 року, який чітко визначав порядок утримання політичних засуджених. І це там було прописано, що ще вільно могли раз в тиждень купувати собі їжу, якісь там приладдя, щось такі дрібниці. І, зокрема, свідчення, що жінки частіше купляли собі солодощі, чоловіки тютюн і чай. Такими можливостями гріх було не скористатися. Разом з чаєм, шоколадом, книгами та одягом до тюремних камер потрапляли і куди більш цікаві речі. Більшість тюрем не можуть похвалитися тим, щоб з них ніхто не виривався. Київські тюрми – тим паче. З них тікали, підкупивши чи підпоївши охорону, за імпровізацію чи ретельно продуманим планом. І яких тільки графів Монте-Крісто вони не бачили. Власне, втечі були саме тими подіями, після яких у в'язниці жорсткішав режим. Намотувалася нова колючка та нарощувалися стіни. Перші вдалі спроби втеч, наприклад, з Лук'янівської в'язниці, мали місце ще в перші роки її існування. Скажем, в 1871 году, по крайней мере, косвенному свидетельству, состоялся какой-то побег, при этом арестант якобы чуть ли не придушил охранника, точно мы этого не знаем, но, во всяком случае, что-то такое было. Выломали стену, и на втором этаже главного корпуса спустились на козырек, прошлись по каменной ограде и были таковы. Чтобы избежать дальнейших таких побегов, руководство все прилегающие каменные стены разрушила и поставила металлические заборы для того, чтобы по ним невозможно было ходить.
Свого часу довго гриміла історія про втечу політв'язнів з Лук'янівки у серпні 1902 року. Тоді арештанти, що мали фігурувати у гучному політичному процесі, скористалися своїм правом на неконтрольоване отримання посилок з волі. В якийсь момент їм з волі стали передавати спирт. Спирт в тюрму. Так що вони там устраивали такі собі попойки, гулянки і потихоньку підпаювали цим самим спиртом надзирателей. Надзиратели были, по крайней мере, не самые устойчивые из них были не против, значит, заняться этим делом с заключенными. И еще в какой-то момент кто-то изобретательный с воли сообразил, что можно попробовать подмешать в этот спирт снотворное. Так і зробили. Чергова п'янка з наглядачами закінчилася тим, що останніх добряче напоїли спиртом і приспали снодійним. Простий, як пробка, план втечі вдався на славу. Тогда, в момент заранее оговоренный и спланированный, на очередную попойку с надзирателями, в этот самый спирт подсыпали снотворное и дали его выпить надзирателям. Тоже подействовало. Парочка надзирателей заснула, еще одного скрутили, открыли камеры, перебороли других надзирателей, охранников и выскочили на улицу. Некоторое время эти самые бывшие заключенные гуляли по городу, несмотря на то, что их, конечно, объявили в розыск. Ще одна гучна втеча мала місце у липні 1917 року. Тоді стіни в'язниці спромоглася покинути ледь не чверть її населення. Власне, це навіть не була втеча у чистому вигляді. Щось середнє між вдалим бунтом та втечею. На кухні група арестантів скрутила надзирателя, після чого один із арестантів переоделся в його форму, а далі пішло, що називається, по цепочці. Под видом надзирателя этот арестант подошел к другому надзирателю, с помощью своих друзей-арестантов скрутили его, сняли с него форму, подошли к третьему надзирателю и так далее. Когда накопилась, так сказать, критическая масса, арестанты справились со всеми, кто оставался у них на пути, открыли ворота тюрьмы и выбежали. Час визвольних змагань був непевний. У Києві влада змінювалася кільканадцять разів. І не дивно, що ледь не кожна нова влада відкривала ворота в'язниць, випускаючи на волю своїх потенційних прихильників. Розграбили цей гауз, вооружились, набрали в цей гаузі не тільки оружие, но і одежду. Понатягивали на себя по 2-3 куртки, ну а чого ж, про запас. Некоторые арестанты натягивали на себя сапоги и еще пару сапог несли под мышками. А апофеозом всей этой картины были бывшие заключенные, которые накололи на штыки своих винтовок, взятых там же в тюрьме, по 10-15 кусков хозяйственного мыла. Ну а что, вещь тоже в хозяйстве полезная. Вот такая была сюрреалистичная картина. Бывший заключенный, на штыке у него такое ожерелье из мыла. Слабкість влади позначалася і на місцях ув'язнення. І до того у тюрмах Російської імперії було поширене своєрідне тюремне самоуправління. Традиція сучасних смотрящих бере витоки ще з 19 століття. У період же визвольних змагань взагалі почасти складно було розібратися, хто саме керує в'язницею – адміністрація чи арештанти. То якраз оце самоврядування, воно зародилося в Російській імперії, і влада дозволяла таких створення кас взаємодопомоги, вибори старост, які мали наглядати. Тому що засуджені отримувалися великим колективом, не в одиночних камерах чи по двоє, як за кордоном, а коли їх там 10 і більше, тому от створювали старости. Ну, а вже після революції 17-го року, то й тюремні республіки, де самоврядування, де Григорій Катовський фактично очолював тюрму, водив екскурсії, продавав свої кайданки в кафе «Фанконі» в Одесі. Пенітенціарна система, що дісталася Радянському Союзу у спадок від Російської імперії, зазнала значних змін. Місця позбавлення волі переважною більшістю громадян сприймаються без особливого захвату. Втім, радянська влада таки постаралася зробити цю похмуру систему взагалі нестерпною. Але то вже зовсім інша історія. Від Суми та від тюрми не зарікайся, говорить давня народна мудрість. То ми й не будемо зарікатися. Просто побажаємо всім нашим глядачам ніколи не бачити того романтичного неба в клітинку. З вами були «Київські історії». Побачимося.